Російський актор Олексій Панін вибачився перед кримськими татарами. Він пояснив, що висловився некоректно щодо місцевого населення у стані афекту. Вчора ввечері він у присутності міліції поспілкувався з представниками регіонального меджлісу. Просто ваш чоловік, який був в цій ситуації, він татарин, повів себе крайне неінтелігентно. Я йому сказав, в порив стані афекту, що типу татари. Ну, татарам це не має відношення. Це має відношення до хамського поведінню. Я про це прийшов перед вами извиниться. Нормально? Прошу прощення. Нагадаємо, напередодні Олексій Панін потрапив у ДТП поблизу Алушти. Автівка актора зачепила машину місцевого мешканця. Панін накинувся на нього з грубими образами, звинувативши у провокації ДТП.